Сьогодні якість є визначним чинником у всіх аспектах, особливо у продуктах харчування. Тому відкриття нового оптового ринку з розумілою назвою «Базар» на території ХМЗ вирішить багато таких питань. Адже тут акценти зроблено на якості і зручності, як для покупців, так і споживачів. Люди переконані, цей ринок унікальний, адже ціни на всю продукцію демократичні, а умови відмінні. Дуже удобне, класне місце. Наконец-то именно сделали то, что нужно каждому пользователю на все случаи жизни. Поэтому здесь найдете все от фруктов до овощей, чай, мед, все что угодно. И это действительно самый разумный подход из всех, что были ранее. Не забывайте приходить и радовать всех производителей, кто старался над тем, чтобы вам было хорошо и комфортно на все случаи вашей жизни. Ну и тем самым поднимаем наше сельское хозяйство. Ні, як говориться, не треба нікуди далеко їхати, все в центрі, все удобно і практично. Дай Бог тому здоров'я, хто такого не думав, а то ми таскали чорті, откуда тащимося. По 3,50 цибуля, по 6 рублів бурячок, морковка по 6 рублів, то красиве теж. А що ще? А і огурці за 10 рублів я взяла. А це великі огурчики, на зелені хороші. Так що дуже довольні. Директор нового базару Микола Стус говорить, головна мета, щоб місцеві аграрії могли без проблем продати свою продукцію, а люди купувати її набагато дешевше, ніж в магазинах. Ідея виникла спільно з управлінням держадміністрації з полівадою по поводу того, щоб зробити доступний ринок для фермерів, які приїжджають в місто, в Херсон, на жаль, не можуть ніде остановитися продавати свою продукцію, тому що їх, грубо говоря, їх на ринки не пускають. Тому ми дослухалися до їх пропозицій і зробили такий хаб, базар, для того, щоб їм була така можливість приїхати сюди, розмістити свою продукцію і продавати для херсонців за більш сприятливі низькими цінами. На вході до базару кожному вимірюють температуру. Охорона демонструє, де можна припаркувати авто, взяти візок та у якому боці та чи інша продукція. Самі ж продавці говорять, задоволені умовами, створеними на базарі, тож з нетерпінням чекають на споживачів. Кожен день у нас завоз колбаски, Ніколаївська, Хмельницька колбаска, цінова політика у нас, ціни заводопроизводителя. Так що, добро пожаловать на ринок за свіжою продукцією. Люди тільки узнають, приходять, людям подобається, скупляються. Новий оптовий ринок розташований на вулиці Іллі Кулика. Щодня, за підрахунками керівництва базару, їх відвідують понад 2000 покупців. Якщо взяти, допустимо, борщовий набор, картопля, капуста, ну і інша продукція. Картопля на сьогоднішній день в нас стоїть 7 гривень, а по місту до 11 доходить. Капуста, тут приїхав фермер з Скадовська, з Михайловки, він привіз капусту і продає зранку її по 2 гривні за кілограм. А в місті теж вона 8 гривень стоїмость. Тобто ви бачите на цьому прикладі, що дійсно сюди приходять містяни, херсонці для того, щоб скуплятися на зиму, робити запаси. Підготувалися на новоствореному ринку і до зими. Так всі продавці у зимовий період матимуть змогу знаходитись у критих приміщеннях. Керівництво базару говорить, оптово-роздрібний ринок сільськогосподарської продукції від виробника обов'язково стане популярним у херсонців. Вже у найближчий час на території ринку запрацює лабораторія якості продукції Держпродспоживслужби. Також планується відкриття хостелу та митного складу.